11 пологових будинків, які є на Закарпатті, працюватимуть з електронною системою «Е-малятко». Молоді батьки зможуть отримати необхідні документи для себе і дитини безпосередньо в пологовому, оформити свідоцтво про народження, реєстрацію проживання, допомогу на дитину та інші послуги. Зараз ми будемо мати змогу отримувати ці послуги в усіх 11 пологових будинках Закарпатської області. Там також лікарі пройшли відповідне навчання, там є консультанти, які зможуть правильно надати цю послугу. Раніше для реєстрації дитини породілі отримали лише медичне свідоцтво і зверталися до органів РАКСу. Тепер документи можна отримати в самому пологовому, каже заступник голови ОДА з питань цифрового розвитку. Зараз ми чекаємо з Міністерства цифрової трансформації відповідну техніку, щоб могти забезпечити всі наші пологові будинки. Це основні дві базові такі послуги – це реєстрація малюка, а також свідоцтво для батьків. Є також і послуги, які не є базовими, але також можна їх там отримати. Також через Е-малятко можна вносити дані про дитину до реєстру пацієнтів, аби підписати декларацію з педіатром чи сімейним лікарем, а ще отримати допомогу для багатодітних сімей. Це займе десь 15-20 хвилин, поки мама там спуститься, по якій займеться своїми справами, вже буде мати змогу отримати цю послугу. Зараз мама мала йти чи батько йти, ходити там подратися ще кудись. А зараз вона зможе буквально прямо на місці, лікар виписує виписку, і потім це генерується як послуга. І мама зможе отримати це. Місце реєстрації малюка може бути, це може її податковий номер бути. Тобто всі послуги можна отримати за одною заявою.